Весіння порада для майбутніх професійних художників. Ось вам ще один вже професійний художник минулого. Мій улюблений художник і ілюстратор Норман Роквелл, принаймні один з улюблених. Ось його чудові роботи. Взагалі будь-яка робота Нормана Роквелла чудова. Тут на якій би сторінці я не відкрила. Оце особливо, це просто шедеври. А що я вам хочу показати як окремий момент вартий вашої уваги, то це фотофіксація референсів для робіт Нормана Роквелла. Раніше художники виходили на замальовки, на етюди для того, щоб збирати матеріали для своїх робот. Або малювали безпосередньо з натури, як ви тут бачите, коли художнику потрібно намалювати хлопчика і собаку, він сажає хлопчика з собакою і малює прямо з натури. Або ось Норман Роквелл і його асистент роблять таку фотографію для майбутньої картини, виставляють хлопчика модель, і потім з цієї фотографії Роквелл вже малюватиме цього хлопчика, оскільки стояти в такій позиції хлопчику було би дуже важко. Отже, я запрошую вас виходити на вулиці, брати свої фотоапарати, брати свої телефони і йти і фотофіксувати все, що може вам знадобитися в вашій майбутній роботі. Не жалкуйте плівки. Знімайте все. Я знімаю, наприклад, дуже багато квітів, тому що малюю дуже багато квітів. І прямо за мною от ті квіти, які ви бачите намальовані, ну це тільки початок роботи, але ті, які ви бачите намальовані квіти, вони всі намальовані з референсів. Також можна звернутися, звичайно, за референсами до Midjourney, але він все-таки, ну якби широкі теми, він охоплює там, типу, там жінка-чоловік, собака-кіт, але якісь такі ми перевіряли зі студентами, типу кінський каштан, оце для нього вже проблема. І якщо вам потрібні дуже-дуже специфічні такі речі, то тут він може вас підвести, а натура не підведе. Отже, друзі, пам'ятайте, нам потрібні референси в будь-якому разі, навіть якщо ви малюєте в абстрактному стилі, все одно потрібно мати референси, потрібно мати розуміння і об'єму, і кольору, і лінії, і форми, навіть якщо частково ви не задієте ці канали спілкування художнього. Збирайте фотобанк і нехай він росте і множиться, і нехай там будуть фотографії на всі випадки вашого творчого життя.